Це Радіо Свобода. Ви на нашому каналі. Обов'язково підпишіться, якщо ви цього ще не зробили. Сьогодні ми з Віталієм Портниковим, який тут поряд, в подкасті «Діалоги з Портниковим» говоримо публічно. Говоримо в присутності аудиторії. Вас, шановні наші глядачі, ви долучаєтесь до нашого подкасту в коментарях. Це справді дуже важливо. Тема нашої розмови сьогодні, Віталію, називається так: «Коли закінчуються війни?» Це питання надзвичайно нас всіх турбує, це зрозуміло, логічно. І хочеться запитати у вас, а за яких умов, які можуть бути обставини, коли ж закінчуються війни? Звісно, маю на увазі російсько-українську війну. От, до речі, цікаво, що це питання поставлено в першому пункті умов, які конгресмени-республіканці виставили президенту Сполучених Штатів Джозефу Байдену, коли мова йде про продовження допомоги Україні. Вони кажуть, що ми маємо усвідомлювати, якими є параметрами цієї допомоги і скільки часу, хоча б приблизно, ця допомога має надаватися для того, щоб Україна перемогла. І якою мають бути там масштаби цієї допомоги, номенклатура зброї тощо. Це великий лист. Я думаю, його ще будуть неодноразово обговорювати, тому що він є одним з індикаторів такої ситуації, що склалася у зв'язку з зміною спікера Палати представників Американського конгресу, у зв'язку з питанням про допомогу Україні. І я думаю, що, незважаючи на те, що до цього листа можна і потрібно ставитися критично, як до будь-яких таких політичних документів, ми дійсно маємо собі відповісти на питання, як і коли може закінчитися російсько-українська війна. Тому що та схема, яку ми собі намалювали, вона є, за великим рахунком, приблизною одним з варіантів можливого розвитку подій. Ви про яку схему? Про деокупацію всіх територій українських? Звісно. Те, що ми говорили після Бліцкрігу. Що Путін вже зазнав поразки. І всі говорили, це не тільки ми. Західні лідери казали. Росія вже зазнала поразки, тому що її намагання окупувати Україну не справдилися. З цим абсолютно можна погодитися. Сама ідея знищення української державності, вона зазнала фіаско, коли зазнав фіаско путінський бліцкріг. Однак далі ми продовжували міркувати. От що ми маємо далі робити? І знайшлася ось ця ідея, яка завжди була головною ідеєю українського суспільства. Що ми маємо вийти на державні кордони 1991 року. І після цього починати перемовини з Росією про припинення війни. До речі, треба сказати, що наші західні союзники, вони ніколи так не ставили питання. Вони ставили питання іншим чином. Ми вам допомагаємо, щоб ви звільнили якнаймога більше своїх територій і мали сильні позиції для перемовин з Росією. Тому що ви звільните більше своїх територій. Але ніколи не говорили, як. Говорили, що ми хотіли б, щоб Україна звільнила всі свої території. Однак ніколи не вважалося, що це єдина умова переговорного процесу. Тепер наступний момент, про який теж треба сказати. А що відбувається з нашим підходом і з підходом наших західних союзників? Якщо ми виходимо на якісь кордони, скажімо, державні кордони України, або на якусь нову лінію зіткнення, а Росія не пристає до перемовин, продовжує війну. Що нам робити в цій ситуації? Змінювати свої цілі? І до якого моменту вони можуть бути змінені? Ось я вам собі ситуацію, яка теж може бути абсолютно одним з варіантів. Збройні сили України врешті-решт вийшли на державні кордони України, а війна продовжується, як продовжувалася. Росія мобілізувала там ще 300 тисяч військовослужбовців. Вони біля наших кордонів, вони штурмують наш кордон, який перестав за цей час бути кордоном з точки зору укріплення його. Це просто чергова лінія зіткнення. Ракетні обстріли, безпілотники, нові мобілізаційні хвилі, якщо у нас взагалі є для цього фізична можливість. Що ми робимо в цій ситуації? Яку ми ставимо тоді мету? От коли ми говоримо про те, як закінчується війна, ми ж всі знаємо, як закінчується війна з підручників історії. Коли армія переможців
знаходиться біля стін столиці переможеної країни. Це, до речі, стосується не тільки Другої світової війни. Це стосується і війн другої половини 20-го століття. Скажімо, на Близькому Сході. Війни на Близькому Сході закінчувалися тоді, коли там ізраїльська армія доходила до Каїра або до Дамаска. Це закінчувалися війни. Навіть не обов'язково заходити в столицю, якщо ти вже загрожуєш самій суті існування держави ворожої. Ця держава прагне знайти компроміс. Це класичне завершення. Класична завершення. Перемога. Однак так. Західні партнери цього не розглядали. Ми знаємо, як важко кожне західне озброєння дістається українським збройним силам. Звісно. Вони не тільки цього не розглядали, ми цього не розглядали. Тому що наші західні партнери завжди казали, що їхня зброя не має застосовуватися на суверенній території Росії. І тут виникає питання. Якщо ми не збираємось воювати на цій території, то будь-яка наша перемога з російської точки зору – це перемир'я. Або, якщо уявимо собі, що ми не звільнили наші території, перемога Росії, навіть якщо Росія не захоплює всю територію України. Ми от бачимо соціологічні опитування серед росіян. Це громадяни Росії, не Путін. Більшість людей, десь до 70, мені здається, відсотків, виступає за мирні перемовини і закінчення війни. Це серйозна заявка на те, щоб війна припинилася. І Путін не може не рахуватися з цими настроями суспільства, як і будь-який авторитарний лідер. Він розуміє, що для того, щоб бути, так мовити, людиною, що віддзеркалює інтереси свого суспільства, причому в такій кількості, він має це враховувати. Але як тільки мова йде про те, що треба доокупувати територію, повернути територію України, кількість прихильників миру відразу стрімко падає. Значить, можна або очікувати моменту, поки ця кількість людей збільшиться, або усвідомлювати, що Путін може підтримувати оце вогнище війни рівно до того моменту, поки росіяни будуть вважати, що захист російських позицій на окупованих територіях відповідає їхнім національним інтересам. Що причина таких настроїв у Росії? Психологія імперської нації, пропаганда – це вже інша тема. Але ми просто говоримо про те, на що може спиратися Москва в небажанні припинити війну. І тому тут я весь час кажу, що для того, щоб дати відповідь на це питання, ось ці конгресмени-республіканці хочуть, щоб президент Байден і президент Зеленський дали цю відповідь їм, цей план перемог. Я думаю, що ми маємо, в принципі, відштовхуватися від того, якими є цілі не наші, а нашого ворога. Чого він все ж таки хоче? Реально. І ми знаємо, чого він хоче. Він хоче ліквідації української держави і вигнання українців, якнаймога більшої кількості, з місць їхнього проживання. Тобто навіть якщо Україну не вдасться захопити, її потрібно перетворити на політичного такого ліліпута. Тому що це насправді велика українська держава з великою кількістю населення, з великою територією. Вона завжди цивілізаційна альтернатива Росії. Значить, для того, щоб в принципі остаточно вирішити українське питання за російським рецептом, можна як окупувати Україну і перетворити її просто на купу російських областей. І за тим, що відбувається з Донеччини чи з Херсонщиною, ми бачимо ці наміри. Або просто позбавити її потенціал. Наша перемога має бути в тому, що ми, по-перше, зберігаємо цю державу. Тому що вона потрібна нам і вона потрібна українському народу. По-друге, а може і по-перше, зберігаємо український народ. Тому що величезним досягненням українства було те, що воно зберіглося на своїй етнічній території. Йому не потрібно цю територію оновлювати. Як людина, яка знає, що таке з національної точки зору повернення на землю, з якої тебе вибили чужоземні окупанти, що Ізраїль потім довелося відновлювати через 2000 річ. Я знаю, яка це цінність, коли ти зберігаєш свої корені на рідній землі. І це дуже важлива умова. І третя умова – це те, що ми маємо зберігати міжнародне право. Це важливий теж момент. Значить, але давайте розподілимо пріоритети. Нація, держава, територія. Якщо ми будемо вважати, що наша перемога виключена, заключається у відновленні територіальної цілісності,
то ми можемо втягнутися в російський сценарій розвитку подій по дорозі, втратити державу і націю. Це теж величезна небезпека. А держава, нація, я думаю, без повернення території. Народ і держава, яка буде прагнути повернення території, якщо не вдається це зробити військовим шляхом, значить політичним. Якщо є можливості підготуватися у майбутньому до повернення території військовим шляхом, значить потрібно готуватися. Але не можна жити в російському сценарії війни на виснаження. Це небезпека. Тому що це виснаження не Росії. Це виснаження України. Це Росія веде війну на виснаження з нами. Під час цієї війни продає свою нафту Китаю і Індії, продає своє зерно країнам глобального півдня, продає свій газ до Туреччини, отримує гроші для мілітаризації своєї економіки, отримує гроші, щоб платити контрактникам, які йдуть воювати в Україну, щоб платити сім'ям тих, хто загинув, перетворює війну на бізнес для люмпенізованої частини населення. І це небезпечні речі. Значить, нам потрібно зберігти державу, зберігти націю, зберігти можливості для відновлення території і не дати можливості Росії продовжувати війну на виснаження. Питання, як це зробити, це от дуже хороше питання. Це хороше питання. Є також одне питання, яке страшно озвучити вголос насправді. А що, якщо? А ми бачимо, яким чином, українські збройні сили вигризають кожен метр української території. Ми бачимо, що попри там контрнаступ український, Росія зараз активізувалася на полі бою. І бої відбуваються, бої страшні відбуваються. Росія не полишає свій мобілізаційний ресурс. Вона на військові рейки ставить виробництво зброї, виробництво ракет. Їй є кому допомогти. Також ми бачимо ці свідчення, цю інформацію. Чи вистоїть Україна? І чи реально за таких умов, політичних, в тому числі, які складаються нині і у світі, і у українських партнерів, чи здатна буде Україна повернути, деокупувати всі свої території? Насправді розмову про це з людьми маю вести не я, а має вести влада. Тому що я якраз вважаю, що у Росії можливості для того, щоб окупувати велику частину нової української території, немає. Але і старою окуповано чимало? Звісно. Але я думаю, що питання нової окупації, Катя, це питання принципове чому. Тому що, щоб уявити, що Збройні сили України не могли б утримувати там плацдарми на нашій території, то росіянам кудись прорвалися, вбили б людей, і знову була б нова Буча, і знову був би новий рівень підтримки. На щастя, цього не відбувається. Тому що я не думаю, що ми за збільшення підтримки і уваги до нашої війни маємо платити таку страшну ціну, що маємо платити життям українців за збільшення уваги у світі. Але увага, вона на цьому базується. Треба просто чітко розуміти, ми ж журналісти, ми знаємо, на чому базується увага. Вона базується на великій трагедії. Немає великої трагедії, немає великої уваги. Все інше, от, це вже інструментальна робота. Вона не пов'язана з піаром. От у нас є точка зору, якою підтримується і влада, і багато хто з прихильників. Такої позиції, що робота з політиками – це виступи в парламентах. Виступи, красиві промови, портрети на обкладинках впливових видань. А насправді політика – це професійне лобіювання інтересів. От зараз, якщо ви зайдете до Конгресу Сполучених Штатів, побачите, скільки там лобістів інтересів Ізраїлю. В кожному кабінеті, кожного конгресмена і кожного сенатора. Прем'єр-міністр Нетаньяху не вимовляє ніяких речей, він там провів тільки одну прес-конференцію. Він не користується великою популярністю Сполучених Штатів, на відміну від президента Зеленського. Немає у нього ніякого зараз особистого капіталу, навіть у власній країні. А допомога Ізраїлю стає пріоритетом. І тому, що, звичайно, були звірства терористів на ізраїльській землі, і тому, що йде така непомітна робота. Коли ми б сказали, що політика – це не професія, чи це професія, якій можна вчитися по дорозі, ми вже прирікли себе на досить серйозні випробування, які ще не закінчилися. Однак вже зараз треба бути реалістами. Тільки професійна парламентська дипломатія. Тільки серйозне лобіювання українських інтересів в діаспорі. Тільки спільна робота
парламентарів, експертів, лобістів на Заході може нам дозволити розраховувати на якусь підтримку. Коли представники влади говорять, що Україну може представляти тільки президент, прем'єр-міністр, там, голова Верховної Ради, вони не дуже усвідомлюють собі, як відбувається політичний процес у світі. Президент, прем'єр-міністр, голова Верховної Ради – це тільки три особи. Вони не можуть собою замінити самі державні інституції. Щоб держава вижила, мають працювати інституції. Наші депутати мають не сидіти в Києві і чекати, поки їх запросять на сесію, а їздити до Вашингтону, їздити до Берліну, не питати дозволів і підписів. Навіть якщо хтось з цих депутатів поїде замість чужого парламенту на курорт, всі інші зроблять необхідну роботу. Якщо не їде ніхто, то немає не тільки курорту, а немає і грошей. І це теж треба усвідомлювати. Це теж запорука закінчення війн. Взагалі війну можна закінчити і виграти тільки за допомогою професійного політичного апарату. Тому я з першого дня війни кажу, що потрібний уряд національної єдності. Так українці зробили свій вибір у 2019 році. Проголосували за нові обличчя. Це повне право виборця голосувати за якісь такі моделі. Однак, якщо починається війна і стає ясним, що цей вибір не спрацював, і потрібні абсолютно нові інструменти, потрібно, щоб та людина, яка має народний мандат, говорить, я хочу уряд національної довіри, як це, до речі, зробив прем'єр-міністр Ізраїлю, який всі нові обличчя попросив відійти в бік від вузького кабінету безпеки. І я хочу працювати з професійними політичними діячами. А ви, мої друзі, товариші і партнери по минулому, просто відійдіть в бік і займайтеся чимось, що ви краще вмієте, ніж політичне управління. І ось тільки такий уряд національної безпеки може реально вивести Україну з тієї непростої ситуації, в якій ми ще не опинилися, але опинимось. І це теж запорука закінчення війни. Повернення України до професійної політики. Це номер один. Якщо у нас є професійне воєнне керівництво, у нас має бути професійне політичне керівництво, забезпечене волею очільника держави. Як людина, яка має народний мандат і буде його мати до закінчення війни. Тому що ми ж саме розуміємо, що до закінчення війни ніяких виборів не може бути. Значить, ті люди, які знаходяться зараз в структурах влади, мають ухвалювати рішення, які врешті-решт мають допомогти їхньому власному, не тільки політичному, але й фізичному виживанню. Тому що ми ж говоримо про збереження держави. Згідно з останнім соціологічним опитуванням КМІС, там йдеться про те, що настрої українців загалом, там українці менше довіряють Верховній Раді, уряду, президент ще в пріоритеті, і високий рівень довіри до нього, Збройні Сили, звісно, на першому місці, але є питання виборів, і хоча і довіра до влади падає, все одно в більшості українців вважають, що вибори під час війни не на часі. Це звичайно, неможливо. Тому що українці прекрасно розуміють, що вибори – це конкуренція, це боротьба амбіцій, це боротьба програм, це боротьба підходів. І вибори під час війни, вони не сприяють національній єдності. Я ще раз повторюю, нам потрібна національна єдність. І треба розуміти, що якщо війна буде продовжуватися далі і далі, то рівень довіри до владних інституцій з боку громадян буде і далі падати. Він вже збільшуватися не буде. І це теж виклик, на який потрібно відповідати нестандартно. Потрібна загальна відповідальність. А не запізно зараз для створення цього уряду національної єдності? Як це має виглядати? Тобто представники різних політичних сил мають бути? Ну, до прикладу, там Рустем Умєров, який став очільником Міноборони зараз, він прийшов в Верховну Раду від партії «Голос». «Голос». Це вже перший крок, звичайно. Потрібно так саме зробити. Потрібно, щоб на Заході бачили таку модель національного єднання. Потрібно, щоб була професійна експертиза. Може бути і технократичний уряд в такій ситуації, але підтримуваний і партією влади, і опозицією. Це ж не питання кадрів, це питання відповідальності. Тобто це вже відбувається? Так. Починає відбуватися, от коли ми говоримо про Міністерство оборони. Так. Але ж це має відбуватися на всіх рівнях. І я б сказав, і знову-таки це має допомогти нашим зусиллям на Заході. Щоб, умовно кажучи, там колишній президент Петро Порошенко, чи Юлія Тимошенко, чи лідери партії «Голос» їздили на Захід не просто як представники там опозиційних політичних сил, а як представники чинної влади об'єднаної,
в якої є програма перемоги спільна. Але що заважає вони, депутати, об'єднатися в таку міжпарламентське об'єднання і поїхати, представник від кожної політичної сили, діючої Верховної Ради, ну і поїхати собі до Вашингтону? Тому що у нас немає моделі спільної відповідальності. Я знову нагадаю, що в Ізраїлі одні політики увійшли до уряду національної єдності, інші відмовилися. Лідер опозиції Єїр Лапід відмовився, він не представляє ізраїльський уряд, він представляє опозицію. А до вимог опозиції інше відношення, ніж до вимог влади. Тому що опозиція сама по собі існує для того, щоб критикувати владу і щоб пропонувати альтернативу, а не діяти разом з владою. А коли немає альтернативи, коли ми всі діємо разом, то і ставлення до нашої позиції у інших є очевидним. І, до речі, це пропонувалося відразу після початку війни. Президент зустрічався з керівниками парламентських фракцій, висував таку пропозицію, щоб всі об'єднано діяли. А потім, коли Бліцкріг зазнав поразки, могла скластися таке враження, що от ми вже перемогли, навіщо нам з кимось ділитися відповідальністю. Там вже політичні ігри, політичні заяви пішли, але все одно парламентарі, вони можуть, мені здається, абсолютно об'єднатися, лідери цих різних партій і фракцій, зробити такі виїзди, так? Насправді, про це дійсно... Ну, за дозволом Голови Верховної Ради. Ви пам'ятаєте, що зараз Голова Верховної Ради вирішує, хто куди їде, хто куди не їде, що це ж є, м'яко кажучи, не дуже якісним демократичним інструментом. Ще одне питання, яке хвилює насправді, і ви сказали цю фразу про підтримку, і що зміниться, і фактично, і зараз таке враження, що треба зубами вигризати ту підтримку. Ми всі обговорили, вже знаємо, обкладинку журналу «Тайм», де самотній президент, який єдиний, ледь не єдиний вірить в перемогу, а навіть в його оточенні не кажуть йому в обличчя про те, що це неможливо. В той же час у Заходу ми розуміємо, є запитання до реформ в Україні, до корупції в Україні, і ці питання також є. То взагалі, які ваші прогнози? Чи зміниться підтримка США, підтримка Євросоюзу, України у фінансовому плані, в плані озброєння? Чи буде її більше? Чи буде вона десь на такому рівні? Чи стане її менше? Її стане менше. З тієї простої причини, що зараз будуть нові конфлікти. І західні можливості по виробництву зброї не безмежні. І в будь-якому разі, очевидно, що за ті ж снаряди Україна там сьогодні може конкурувати з Ізраїлем, а завтра з Південною Кореєю. Хто знає, що буде завтра? Чому ми не думаємо, що може бути конфлікт на Далекому Сході? Я не бачу ніяких передумов вважати, що не може бути подальша глобалізація конфлікту. Я взагалі завжди вважав і завжди про це говорив, що затягнення війни в Україні – це кроки до глобалізації конфлікту. Я нещодавно розмовляв з японськими колегами і кажу їм, ви знаєте, у 2019-2020 роках я казав своїм українським читачам, що може бути великий напад Росії, і що можна очікувати ракетних ударів по Києву і іншим українським містам. І, звичайно, більшість моїх глядачів чи читачів не вірили в мої припущення і вважали, що це просто я їх лякаю для чогось. В березні 2022 року я написав аналогічну статтю для ізраїльського видання, івритомовного видання «Ліберал». І там я, на превеликий для себе жаль, навіть з географічною точністю окреслив можливі цілі ворогів Ізраїлю. Я писав там про розбомблену Кір'ят-Шмону, про палаючу Метулу. На щастя, Кір'ят-Шмона ще не розбомблена, але вже евакуйована. І туди долітають ракети з Лівану, яке там надсилає Хезболла. І, звичайно, я усвідомлював, що більшість читачів цього видання мені не те, що не вірить, а не довіряє, і вважає, що я все це пишу виключно для того, щоб Ізраїль більше допомагав Україні. А зараз, сказав я, ваша черга мені не вірити. Тому що я, в принципі, вважаю, що ми стоїмо на порозі великого конфлікту на Далекому Сході. Він є наступним етапом конфронтації, якщо Північна Корея, як ми знаємо там з повідомлень вже південно-корейської розвідки, надала Володимиру Путіну мільйон снарядів, то це не безплатно. Це в обмін на новітні технології, які Росія обов'язково надасть КНДР. А якщо Пхеньян отримує щось важливе, у Кім Чен Іна може з'явитися спокуса
якщо не реваншу у Корейській війні, яку програв його дідусь, так принаймні якоїсь дестабілізації ситуації в регіоні. Щоб Південна Корея не жила спокійно і не була для його співвітчизників такою вітриною нормального життя. І невідомо, чи будуть від такої дестабілізації північно-корейського лідера утримувати в Москві або в Пекіні. Ми цього не знаємо. Так що тут це теж є такий реальний конфлікт. І це теж може призвести, уявимо собі на хвилинку, ракетний удар по Сеулу. Я вас хочу переконати, що тоді це буде на перших шпальтах газет. Наступними буде війна на Близькому Сході, а десь нижче, в маленькому квадратику, буде Авдіївка. Ось так, це ж як зараз виглядають світові медіа, присвячені близькосхідному конфлікті. Там є, що написано великим лідером? Рафах сьогодні. Відкрився Рафах, перехід з сектора Гази до Єгипту. А десь нижче бої на лінії фронту в Україні. І створюється враження, от знову-таки по цьому листу американських кореспондентів, що в Україні якраз є глухий кут. Росіяни не можуть особливо нікуди просунутися, але й українці не можуть повернути те, що, на що сподівалися західні партнери. Не знаю, чому сподівалися, тому що в мене завжди було питання, наскільки це можливо без авіації, без тих всіх необхідних видів озброєнь, які потрібні для того, щоб домінувати в повітрі. Але це вже риторичне питання, це вже питання не на цей наступ, а може на наступний. Зараз, напевно, час для запитань аудиторії. У нас є мікрофон. Я нагадую, що треба говорити в мікрофон. Якщо є можливість, представтесь, будь ласка. І, до речі, у нас один з останніх подкастів, там, де Віталій розказує про те, які конфлікти ще можуть відбутися у світі. Рекомендую також переслухати, якщо ви пропустили. Будь ласка. Добрий вечір. Мене звати Дмитро. У мене два питання. Перше таке. Людина – істота політична? Якщо так, то чи кожен громадянин повинен цікавитись політикою? На якому рівні? Послухати раз на місяць новини про політику та економіку, чи впадаючи в крайність поступати, вчитися на політолога? Де баланс для свідомого громадянина? Щоб він міг голосувати за ефективних представників влади? І як людині, яка, до прикладу, слухає лекції чи інтерв'ю Портникова, донести звичайному там середньостатистичному громадянину, ну, наприклад, своїм близьким, знайомим, про важливість та відповідальність за вчинений вибір. Бо з однієї сторони діє правило «не просять, не пхайся» зі своїм повчанням. Ну, як психологи говорять, якщо немає запиту в людину, то нема чого радити, як жити. З другої сторони, якщо не розповідати своєму оточенню без запиту, мені це нагадує позицію росіян. Ми, українці, покладаємо відповідальність на всіх росіян, які підтримують Путіна і які не підтримують Путіна, але тихенько мовчать, навіть ті, що не підтримують, і які в своєму оточенні скористаються порадою психологів, не мають запиту, не лізь з порадами, знімаючи з себе тим самим відповідальність. Ви розумієте, я от якраз відношусь до тих людей, які не слухають ніяких лекцій Портника. І не цікавляться політикою як такою. У мене абсолютно інший спектр життєвих інтересів. Це помітно, Віталій. Але коли я думаю про вибори, то я просто думаю про якісь політичні принципи, які мають бути пріоритетними в країні, де я живу. Це мені здається логічно. Тобто я думаю не про особистість, а про програму. І намагаюся це аналізувати завжди, коли є вибори. Якщо я хочу бачити Україну як сильну країну, яка буде частиною демократичного європейського світу, де будуть розмовляти українською мовою, і де будуть шанувати українську історію і український народ, і де будуть забезпечені права національних меншин, то я голосую за тих політиків, які, як на мою думку, відповідають цьому моєму уявленню. І це є, в принципі, те, що за великим рахунком характеризує відповідального виборця. Він, виборець, не зобов'язаний весь час жити в політизованому світі. Мене якраз дуже лякає те, що в Україні весь час намагаються цікавитися насамперед політикою. Якщо людина не цікавиться політикою, чому ти не цікавишся політикою? Ні. Цікавитися потрібно життям, але ти маєш вирішити, яке тобі життя взагалі цікаве. Як ти хочеш жити? Якщо ти можеш собі відповісти на питання, як я хочу жити, то ти можеш обрати свій політичний пріоритет. А якщо ти вважаєш, що за тебе модель життя обере хтось інший, ну тоді в тебе і голосування відповідне.
Якщо ти вважаєш, що ти можеш проголосувати за кого завгодно, а потім виїхати за кордон, якщо в тебе виявиться, що той, за кого ти не проголосував, не може втілити в життя твоїх мрій, ну це теж інша модель голосування. До речі, вона небезпечна, тому що багато хто думав, ну проголосуємо, як вийде, а там далі собі вийдемо. Зараз нікуди не виїжджає. Це теж такий момент. А той, хто виїхав, і виїхав не з власної волі. І не так, як він хотів би. Так що я думаю, що питання політичних дискусій, воно можливо. Але мені здається, що потрібно говорити не про політику, а про життя. Про те, в якій країні бажають люди жити. Задаватись, щоб люди задавались саме цим питанням. Ну і, звичайно, ми маємо усвідомлювати, що ми знаходимося у світі нових інформаційних технологій. Це величезний виклик. Тому що такий виклик, коли змінюються інформаційні технології, він кілька разів в історії людства призводив до неймовірних цивілізаційних змін. Коли з'явилися рукописні книжки, як ви розумієте, тоді християнство, а потім іслам, перемогли античність. Коли з'явився друкарський станок Гутенберга, ідеї французьких філософів настільки захопили світ, що відбулася Велика Французька революція, і ми отримали той світ, в якому ми живемо зараз. Коли з'явилося телебачення і радіо, змінилася вся якість не тільки людського життя, але й якість політики. Багатьох людей, які виграються, виграють вибори, дякуючи телебаченню, починаючи від Джона Кеннеді, скажімо, ми б ніколи в житті б не бачили на високих посадах, якщо б не було б телевізійного екрану. І зараз новий світ. Світ інтернету. Ми тільки до нього пристосовуємось. Кожний раз, коли змінюється інформаційний носій, у суспільстві відбувається величезна криза, вибух. От ми зараз в центрі цього вибуху. Потім все заспокоїться. Це, знаєте, як річка. Вона виходить з берегів, все заливає. Ну, звичайно, під час повені багато хто гине, знищуються споруди. А потім річка потихесенько повертається в своє річище. І там вже далі собі тече до нового вибуху. Просто нам повезло бути свідками такої історії. Та це відбувається раз на там 500 років. В нашому нинішньому часі частіше, тому що радіо, телебачення, а тепер інтернет з'явилися з меншою інтервальністю. Однак, коли ви розмовляєте з людьми про політику, ви маєте про це пам'ятати, що їхній засіб отримання будь-яких новин та тепер не книжка, навіть не газета, а смартфон по дорозі на роботу. Тому що час став такий спресований. І від того, наскільки ви можете обмінюватися інформацією з іншими, теж залежить те, на що вони звернуть увагу наступного разу. От і все. Це моральний аспект і справедливість. Ну, я слухав з ваших лекцій, що ви говорите, що в суспільстві є великий запит на справедливість. Як відомо, багато українців, військовозобов'язаних, які не мають правових підстав виїхати за кордон, через різні схеми виїжджають. Через систему шлях, ну, купили собі довідки в лікарів чи військових комісарів. З однієї сторони, їм нічого закон пред'явити вже не може, адже закон зворотньої дії в часі немає, ну і відповідальності, відповідно, такої суттєвої. Тому ці люди з погляду закону відповідальності не понесуть. Тобто, скориставшись недосконалістю системи чи жадобою недобросовісних посадовців. А той, хто бере взятки, ну, тобто вони як трактують, той, хто бере взятки, корупціонер, а той, хто дає взятку, жертва обставин. Питання в тому, що в українців є запит на справедливість, і в той же час ці самі люди вчиняють несправедливо. Як масове явище, яке може суттєво впливати на події в політичному та військовому житті України. Ну, як на мою думку. Моральна сторона цього явища. Чи маємо ми моральне право осуджувати таких людей і такі вчинки? Я думаю, що моральне право ми завжди маємо. У українців є запит на справедливість, однак це своєрідний запит, який дуже часто не включає власну участь у цій справедливості. У українців є запит на боротьбу з корупцією, однак, як правило, він пов'язаний з тим, що українець не хоче бачити на посаді корумпованого чиновника, однак, якщо йому самому потрібно якимось чином залагодити питання, залагоджує. І ось ці моменти якось залишаються поза його свідомістю. І це величезна проблема, до речі, наша. Тому що запит на справедливість має базуватися на твоєму власному небажанні брати участь в певних діях. А не на тому, що ти хочеш, щоб викрали іншого. Якщо ти хочеш, щоб викрали іншого, а сам вважаєш, що ти маєш повне право жити так, як тобі зручніше, то швидше за все ти ніколи не будеш жити в справедливому, некорумпованому суспільстві. Тому що ти можеш собі уявити, що всі інші вважаються рівно так, як ти. Тепер щодо тих ситуацій, які ви навели.
Безумовно, ці ситуації знову не виглядають святом справедливості. Однак мені здається, що навіть коли ухвалювалися рішення там про заборону виїзду за кордон чоловіка призовного віку, і в уряді, і в суспільстві вважали, що війна буде продовжуватися 3-4 місяці. Як тоді навіть нас запевняли представники Офісу Президента. Просто почекайте. І я думаю, що навіть там не уявляли собі, а що буде, якщо війна буде продовжуватися за 20 місяців? А 24? А 48? А зможемо ми прожити в такому режимі 48 місяців? Без ротації військових, з одного боку, а з іншого боку, без виїзду, без вільного виїзду людей. В той час, як країна, яка з нами воює, спокійно своїх громадян випускає і разом із тим мобілізацію проводить. Ну, їй легше, тому що населення в кілька разів більше. І я думаю, що це питання, як вирішувати такі проблеми. Ви розумієте, от знову таки можна подивитися на досвід Ізраїлю. І задати питання, чому там зараз не закривають кордони? Як сталося, що там не закривають кордони і разом із цим закликають резервістів служити? І ці резервісти навіть зі Сполучених Штатів повертаються до Ізраїлю служити. Хоча люди можуть не жити в Ізраїлі по 10-15-20 років, але вони і громадяни Ізраїлі, і резервісти Збройних Сил. Як так відбувається? Я вже не кажу про те, що це там розповсюджується і на чоловіків, і на жінок. І жінки там такі самі резервістки, як і чоловіки-резервісти. І теж ніхто для них не закриває кордон. Тому що є чітка юридична система відповідальності за неявку на призовний пункт в разі, коли тебе викликають. Можуть сказати, ну добре, але ж це означає, що людина, яка не явиться на призовний пункт в Ізраїлі, вона може більше ніколи не приїхати до Ізраїлю, тому що вона буде заарештована. Коли вона приїде до Ізраїлю, там через рік-два, за те, що вона не виконала вимог закону, звичайно, буде заарештована. І, звичайно, швидше за все не приїде. Так, може, і не потрібно, щоб приїжджала? Це ж і є сутність створення ізраїльської держави. Її захищають ті, хто бажає мати перед нею обов'язок, навіть якщо не збирається в ній жити. Я повторюю, що люди, які зараз приїжджають і йдуть на збірні пункти армії оборони Ізраїлі, вони після війни спокійно повернуться до Сполучених Штатів, Канади і інших країн. І не будуть там жити. Їхній обов'язок перед Ізраїлем виключно в тому, що вони збираються його захищати. А жити в ньому – ні. А це і є національна держава в реальному сенсі. А ми весь час приймаємо державу не як обов'язок, а як можливість жити. Ні, треба подивитися на реальність. Якщо ти хочеш державу захищати, ти маєш приїхати і захищати. Якщо ти не бажаєш державу захищати, ти маєш знати, що при поверненні до цієї держави тобі загрожує там кримінальне ув'язнення, великий грошовий штраф. Я не знаю, як це зробити. Це питання вже до законодавців. І ти, в принципі, говориш, добре, я ніколи туди більше не приїду. До побачення. Ця країна мені більше не цікава. Значить, цю країну будуть захищати ті, кому вона цікава. От і все. Хтось приїде з Сполучених Штатів, Канади чи Польщі її захищати, а хтось з України вийде, щоб більше ніколи тут не буде. Це і є відбір людей, яким, для яких ця держава цінність. Якщо в такій ситуації ти куди ж вийдеш там на 10 днів побачитися з сім'єю, чи на лікування, чи навіть на відпочинок, а потім тобі повідомлять, що ти маєш прийти до воєнкомату, ти прийдеш до воєнкомату і будеш собі абсолютно спокійно проходити комісію і йти до лав Збройних Сил. Якщо ти цінуєш не просто своє громадянство, а цінуєш саме існування України. Питання не в тобі, врешті-решт, а в тому, наскільки тобі важливо, щоб ця держава існувала далі. Якщо ти хочеш з нею розірвати стосунки, розривай. Просто будеш знати, що тобі ніколи в житті не переїхати на її територію. Все. Твоє знайомство з нею закінчено. Так, в принципі, побудована ось ця система призову там.
Тому, коли ми говоримо, а чому вони так їдуть? Їдуть, тому що знають точно наслідки неприїзду і роблять для себе вибір. А чому вони всі ховаються по бомбосховищам, коли тривога? А тому що штраф. Тому що штраф, якщо ти не хочеш зберігати безпеку себе і своїх близьких. Просто платиш гроші. Якщо хочеш заплатити ці гроші, значить платиш. Якщо хочеш зберігти гроші, сидиш в бомбосховищі. Це і є правильна робота інституції, коли держава відповідає за громадян, а громадяни за державу. А коли ніхто ні за кого не відповідає, то виключно діють заборонні заходи. Ви знаходитеся тут, ми не випускаємо вас сюди, ви не їдете туди. Потім починається, звичайно, абсолютно цинічне уявлення про те, як люди себе мають поводити під час війни. Ти виїхав на курорт, умовно кажучи, в Польщу, ти вже не патріот. В той час, як величезна кількість патріотів відпочиває на українських курортах. Для мене завжди було цікаво, чому відпочивати на українському курорті в такій ситуації є більш патріотичним, ніж не на українському. Бо гроші в державі лишаються. Прекрасно. Це теж хороше відповідь на питання. З цим можу погодитися. Але ж ми говоримо про моральний бік справи, розумієте? Коли сам виїзд за кордон є зрадою, хоча люди можуть виїжджати за кордон з різними цілями. І коли ми побудували дійсно систему, в якій одні можуть виїжджати, тому що є ціла низка схем, а інші мають шукати якихось можливостей для вирішення своїх тих чи інших питань, мені здається, що це і породжує в суспільстві відчуття несправедливості. Тобто і одна несправедливість нанизується на іншу. Несправедливість з мобілізацією нанизується на справедливість виїзду-невиїзду. У кожної людини свої питання до держави. І врешті-решт ми можемо мати серйозні проблеми з ослабленням довіри до держави після війни. Від різних людей. І тих, хто захищає державу і питає, чому мене не ратуються, не демобілізують через 20 місяців. І тих, хто має там якісь там, умовно кажучи, бізнес за кордоном чи сім'ю за кордоном і все одно не знаходиться у Збройних силах і не може вирішити якихось для себе питань. Це все нам досить серйозно аукнеться, і це теж треба розуміти. Тобто справедливість – це прекрасно, але набагато більш важливою є ефективна робота інституції, як я вже казав. І ця ефективна робота інституції і має забезпечувати справедливість. І вона має призвести до правильного відбору, розумієте, людей, які хочуть не просто тут жити, а я ще раз наголошую, а хочуть відповідати за збереження цієї держави. Мені абсолютно не байдуже, де буде жити людина, яка готова захищати Україну сьогодні. Де вона буде жити завтра? В Україні, у Сполучених Штатах чи у Польщі? Якщо вона має обов'язок такий, готова себе з Україною асоціювати, це такою людиною можна тільки пишатися. І це набагато важливіше, ніж просто місце проживання. Але знову-таки, для того, щоб було так, держава має поставити перед людьми чітке питання. Ви хочете чи не хочете? Не хочете? Значить, знаєте, що не хочете виконувати свої конституційні обов'язки, значить, знаєте, що будете відповідати перед країною. Все. Це простий інструмент селекції. Можна знайти ще багато, і це один з варіантів. Але я просто кажу про те, що про це треба думати, а ми закриваємо очі на реальні проблеми. Але українці дуже різні, і тут я згадала і про тих чоловіків, які навпаки поверталися до України, хоча були на момент початку великої війни поверталися у великій за кордоном, кількості. Могли не повернутися, а вони поверталися і вступили. Але поверталися добровільно. Так. Добровільно. А я вам зараз скажу не про добровільне повернення. Хтось повертається добровільно, хтось не повертається і вважає, що це нормально. Тобто він за кордоном, чого йому повертатися? Він же і так за кордоном, він же і жив за кордоном. Чому його повертатися? Ніякого зобов'язання немає. А чому? Чим громадянин, який жив за кордоном з українським паспортом, краще громадянина, який на 24 лютого з українським паспортом опинився на території України? В чому тоді справедливість? Ми всі з українськими паспортами рівні. І ті, хто тут, і ті, хто за кордоном, рівні. І маємо нести однакову відповідальність за конституційні обов'язки перед державою. Однаково. Тому що якщо це не так, то тоді виникає питання справедливості.
Ми в максимально несправедливій ситуації з цією війною опинилися, і ви говорите про цю от ці різні випадки. Я ще згадую, що навіть серед жінок, які мають право виїхати, є ці дебати. Принаймні, я їх бачу там в різних групах. А чому там ти з дітьми виїхала, а я ж тут сижу в Україні і все нормально? Тобто, взагалі, наше суспільство, чи є ризики, що ми один з одним через ці несправедливості, а кожен це сприймає по-різному, тому що тут у Львові ну значно безпечніше, і тут інколи, проходячи там в центрі, таке враження у мене, що там курорт і музика грає, люди відпочивають. Десь ближче до лінії фронту люди так само живуть, і вони в Херсон зовсім в максимально інших умовах, і щодня там хтось помирає, і їх атакують. Вони ближче до лінії фронту. І це також несправедливо. І хтось повернеться, хтось не повернеться. А чому ми маємо тут захищати, а ви поки там? Оці всі питання. Ну, чи може статися така ситуація, що ми дійсно не зможемо примиритися всередині себе, разом із собою, тому що у кожного різний досвід за ці роки Великої війни. Навіть починаючи з 14-го року. Хтось домівку свою втратив ще в 2014 році. А це вже буде залежати від держави і суспільства, до речі. Від того, як люди поставляться до тих, кому потрібна буде реальна допомога після війни. Тому що це дійсно різна ситуація, коли ви всю війну прожили у своєму помешканні, і коли у вас нема куди повертатися, скажімо, за кордону, або якщо ви тут живете, можна сказати, без всяких шансів отримати якісь соціальні гарантії, нове житло, роботу. Це ж теж дуже серйозне питання. Це один момент. Інший момент – це те, як суспільство насправді, не на словах, а насправді поставиться до тих, хто повернеться з фронту. Якими там будуть соціальні гарантії, якими будуть інструменти соціальної адаптації. Ми ж маємо усвідомити, що ці люди знаходяться в абсолютно іншій реальності, в той час, як сама країна живе, в принципі, більшість людей, звичайним професійним життям. Хтось продовжує там робити кар'єру, хтось робить бізнес. Коли люди повернуться з фронту, вони прийдуть до тих людей найматися на роботу, створювати якісь свої життєві перспективи. В той час, як вони, якщо б вони не захищали країну, могли б бути в стані рівної конкуренції. Значить, держава має знайти для них реальні можливості, адаптації, реальну допомогу. Знову таки нагадаю вам, що коли люди там служать в армії оборони Ізраїлю, та армія оборони Ізраїля своїм солдатам створює підготовчі курси, які потім дають можливість поступати в вищі навчальні заклади. Є, можна сказати, таким хабом для отримання тими, хто бажає вищої освіти. Люди точно знають, що вони служать в армії, як в соціальному інституті. І це теж дуже важливий момент, що ми усвідомили, як має виглядати ставлення до військового не в виступах, не в словах «дякую», а в конкретному державному механізмі, який має бути запроваджений, якщо ми взагалі хочемо, щоб в майбутньому люди хотіли виконувати цей обов'язок. Тому що буде таке враження, ось вони воювали. І що вони приїхали з війни і виявилися на повному маргінесі? А багато хто ще й поїхав за кордон до своїх сімей і більше ніколи сюди не повернувся. Так теж може бути. Тобто це знову таки дієвість інституцій. Ми весь наш вечір про це, весь цей подкаст про це говоримо, і виявляється, що в цьому є ключ до вирішення багатьох проблем. Тому що якщо ми будемо просто вважати, що на наших емоціях щось буде побудовано, ні, на емоціях нічого не будується. Емоція – це пісок, на превеликий жаль. Будується все на інститутах. Є ще можливість поставити питання? Прошу. Добрий вечір. У мене питання. Віталію, от ви говорите про ефективність і наголошуєте на цьому державних інституцій. І наводити приклад Ізраїлю. Як воюючої країни просто. Так. Але в мене питання, якщо це такий наріжний камінь, то як нам зробити ефективними інституції в умовах війни тут і зараз? Тому що я розумію, що Ізраїль вибудовував цю систему не одне десятиліття. Ні, ми будемо його вибудовувати не одне десятиліття. Це неможливо зробити я тут і зараз. Я в контексті нашої зараз теми, як закінчити війну якомога швидше.
Для того, вона ж вона не називається «Як закінчити війну», якомога швидше. Як, вона... як закінчиться. Як закінчиться війни. Є, у нас є варіації закінчення війни. Війна може закінчитися швидко, а може і не закінчитися. Це інший варіант. Ми можемо жити у війні низької інтенсивності, якщо ми не знайдемо моделю її закінчення. В найближчий час, довгі роки, війна високої інтенсивності просто перейде в війну низької інтенсивності, і це буде продовжуватися до безкінечності. Так що слово «мир» буде просто таким, знаєте, була така історія України, там до 2014 року, коли був мир, потім була 2014-2019 рік війна високої інтенсивності, 2022 рік, перепрошую, війна високої інтенсивності, потім у 2022 році почалася війна високої інтенсивності після війни низької інтенсивності, і потім у 2027-2029 році перейшла вона в війну низької інтенсивності. Так ми живемо. Ну я чого? Так Ліван живе. Як він, по-вашому, живе? У війні не низької інтенсивності, весь час щось відбувається. Так багато країн живе. Так Сирія живе. Вас цікавить новини з Сирії? Там відбуваються бойові дії. Хтось з ким бореться. Бувають бомбардування. Туреччина в своїй зоні відповідальності одних бомбить. Президент Башар Асад і з іншими там продовжує бої. Це навіть важко зараз прочитати. Десь знайти. Ось я спеціально читаю арабську пресу, щоб подивитися, що ж відбувається в Сирії. А вона пише про війну в секторі Газу. А війна в Сирії йде, я це точно знаю. Я просто навіть інформацію не можу знайти. У нас буде рівно те ж саме. В українській пресі будуть повідомляти, що там і там була перестрілка, загинули стільки солдатів, така кількість там мирних мешканців залишилася без житла. А в західній пресі ви навіть це на 10-й сторінці не знаєте, тому що це настільки вже буденність, що якщо не загинуло 50 людей, то чого про це розповідати? Ось це небезпека. Такого перманентного конфлікту цікаво тільки нам і ще трішки росіянам. Невідомо наскільки, тому що вони можуть вести кілька війн водночас, і ця війна для них буде периферійною. Так от, якщо зробити так, щоб у Росії не було сил на це, зробити так, щоб ми розуміли, якою є пріоритетність наших задач державних, і воєнних, тоді можна говорити про якийсь процес. Але знову-таки, перемовин з ким, як, це ж все теж серйозне питання. Ми розуміємо, що наше суспільство на сьогоднішній день не бажає ніякого політичного процесу до моменту звільнення території. І я не збираюся йому в цьому дорікати. Просто я думаю, що має пройти певний час, коли у суспільстві може з'явитися варіативність мислення. А може за цей час наші Збройні Сили звільнять наші території, це буде не потрібно. Продивимося. Це марафон з невідомим фіналом, як будь-яка війна. Так що, звичайно, потрібно водночас будувати інституції. Але якщо у нас немає політичного процесу, немає виборів, то побудова інституції – це виключно питання відповідальності тих, хто сьогодні керує країною. Да, будь ласка. Так, так. Добрий вечір. Сергій мене звати. У мене два питання, якщо можна. Ну, вони, скажімо, не дуже обширні. Перше питання, говорили ми про уряд національної єдності, так? І я так розумію, що відповідальність можуть брати тільки ті сили, яким користуються якоюсь популярністю у суспільстві. Я таких сил зараз не бачу. Хіба що, може, ЄС, якісь залишки, то колишньої популярності. Хто? Тимошенко? Я думаю, що відповідальність мають брати ці сили, які здатні до професійного керування. А питання популярності вже буде обговорюватися під час виборів. Більше а того, відповідальності? Відповідальність. А це вирішить виборець. Виборець вирішить, коли будуть вибори. Зараз потрібно... Зараз відповідальність мають брати сили, які сили мають брати відповідальність за ситуацію в країні. Крім, скажімо так... Ті, які представлені у Верховній Раді, мають проти інспекту. Але ж вони абсолютно неавторитетні для населення цієї Але країни. Але питання в тому, що в питання воєнної соціології для мене не грає ніякої ролі, розумієте? Коли людина знаходиться в стані, скажімо, операційному, чи під наркозом, в неї одні пріоритети. Коли наркоз спадає, в неї з'являється інші пріоритети. Суспільство... якими будуть сили популярні після війни, ми навіть собі не можемо уявити. Все зміниться. А зараз просто питання в тому, що є політики, вони працюють в цьому парламенті. Цей парламент невідомо, скільки ще пропрацює. Вони мають
скажімо так, врятувати цю державу від занепаду. Це їхня задача. А все інше будуть вирішувати ті, хто прийде після. Абсолютно, але вони мають приймати непопулярні рішення. Непопулярні рішення, так. І тоді вони мають якось людям пояснити ці непопулярні рішення. Пояснити можуть тільки ті, ну, хто здатний пояснити. Погоджуюсь, але я думаю, що питання не в поясненні. Питання в тому, щоб ці всі сили були готові пожертвувати своїм політичним майбутнім заради порятунку країни. Сили, які керують країною під час війни, як правило, після війни зникають. І це закон природи. І так буде, так це спрацює ті, зараз. Ті, хто нами керують, так чи інакше зникнуть. То, мені здається, немає сумнівів. Але, добре, наступне питання. Чи не боїтеся ви другої хвилі популізму? Я жахом дивлюся зараз, як розкручують Арестовича. І мені здається, що та друга хвиля може бути значно гірша, ніж перша хвиля. Я боюся другої хвилі популізму, як і будь-яка людина, яка дивиться на суспільні процеси. Однак для того, щоб зрозуміти, наскільки вона небезпечна, я хочу дочекатися закінчення воєнних дій. Тому що під час воєнних дій робити якісь політичні прогнози дуже важко. Ми не знаємо, якою буде територія, яка буде контрольована українським урядом на момент закінчення війни, якими будуть настрої суспільства у зв'язку з тим, яким буде закінчення війни, якою буде кількість і якість населення, навіть в регіональному сенсі слова. І уявлятися, розумієте, думати про те, як виглядатимуть вибори на території післявоєнної України, коли ми навіть не розуміємо, якою буде кількість населення цієї післявоєнної України. У нас була країна з 35 мільйонами населення, як мінімум. 40, так? Зараз, якщо у нас буде 30 мільйонів, і скільки з них буде виборців, це вже оптимістичний сценарій. А може бути менше. І ці мільйони можуть бути зосереджені в західних і центральних регіонах країни. І ті люди зі Сходу, які будуть переселенцями в цих західних і центральних регіонах країни, як це вже було неодноразово, можуть переймати політичну ментальність тих, серед кого вони живуть. І це буде абсолютно інший політичний ландшафт. Так що зараз прогнозувати дуже важко. А може бути такий успіх, що багато людей повернеться, знову буде 30 мільйонів, повернуться люди, які жили на Сході і на Півдні, їх буде багато. Але ж ми зараз цього всього не бачимо. Ми не бачимо, тому що ми знаходимося в імлі. Ви хочете, щоб я в цій імлі щось прогнозував, тоді я буду Арестович. А я в імлі не прогнозую. От і все. Я розумію всі ваші побоювання, але знову-таки, вони теж це побоювання людини, яка знаходиться перед такою от імлою і хоче в ній щось побачити. Я теж шукаю, але не точно знаю, що нічого не бачу. Оце важливий момент. Я знаю те, що я нічого не знаю. З чого потрібно починати кожен свій день під час війни? Да, будь ласка. Добре, дякую. Мене звати Олексій, я студент міжнародних відносин. І я би хотів запитати більш про ситуацію на Близькому Сході. Як ви вважаєте, от чи є зараз Близький Схід великою такою масштабною пороховою бочкою? І чи можуть спалахнути ще нові конфлікти на Близькому Сході, спираючись на відновлення ізраїльсько-палестинського конфлікту, і як це вплине на ситуацію в Україні? Можливо, ще раз таки, як ви вже казали, скорочення постачання озброєння, чи може якесь відвернення уваги, зосередження уваги на інших конфліктах? Я не бачу, чесно кажучи, зараз передумов для якихось нових великих конфліктів на Близькому Сході. Хоча б тому, що арабські уряди зараз дуже обережно ставляться до того, що відбувається в секторі Гази. І прекрасно усвідомлюють, що будь-яка їхня більш емоційна реакція може призвести до посилення впливу Ірану, що їм абсолютно не потрібно. З іншої точки зору, Ізраїль теж обережно ставиться до своєї наземної спецоперації. І наскільки я розумію, ось це турне, яке провів по арабських столицях і по Ізраїлю державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, і було, за великим рахунком, фіксацією того модулю поведінки, який арабські країни Ізраїль для себе обрали в цій ситуації, щоб не створити якусь підґрунтя для великого конфлікту, яким можуть скористатися Москва і Тегеран. І я думаю, що цей саміт, який мав відбутися за участю президента Байдена, президента Єгипту Абдель-Фатаха Сісі, короля Йорданії Абдали ІІ і голови палестинської адміністрації Махмуда Аббаса, який не відбувся у зв'язку з цією дезінформацією про потрапляння ізраїльської ракети в лікарню в Газі, він мав затвердити ось цю, сказав, так мовити, модель поведінки. Ну і без президента США її теж можна затвердити. Так що я поки що конфлікту на Близькому Сході не бачу. Але конфлікт на Далекому Сході бачу. Конфлікти в Африці нові бачу, тому що зараз
Знову таки, ми за цим не стежимо, але зараз після воєнного перевороту в Нігері там стрімко погіршується ситуація. І, в принципі, якщо джихадісти захоплять весь регіон Сахелю, це може бути досить серйозним ударом по Африці. Тому що ми знаємо, що регіон Сахелю, коли ми його називаємо, це фактично те, що перерізає Африку географічно. Це не якась там територія в, скажімо так, в бічному місці карти. Це просто перерізання континенту з його торгівельними шляхами і всіми інфраструктурними можливостями навпіл. І це теж потроху починає ставати реальністю. І це теж, до речі, входить в наміри Москви і Тегерану. Так що є багато різних цікавих моментів, які будуть глобалізувати це протистояння. Ми, в принципі, вже знаходимося в цьому протистоянні демократії і диктатури. От за кілька днів президент Байден і голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін будуть намагатися якимсь чином інституціалізувати це протистояння. Те, що в Китаї називають менеджуванням розбіжностей. Якщо їм вдасться знайти механізм менеджування розбіжностей, можна собі уявити, що ці конфлікти не будуть такими інтенсивними. Але поки що я не бачу для цього об'єктивних передумов. Тому дуже добре в такій ситуації бути журналістом, дуже добре бути студентом факультету міжнародних відносин. Але жити в історично в такій ситуації не дуже добре. Але нам пощастило, як ви сказали. Ну, звичайно, бути свідками історії завжди приємно, але я весь час кажу, що для того, щоб українцям пощастило остаточно, нам потрібно пересісти зі сцени, перейти в глядацький зал. За війнами краще спостерігати з Парижу чи з Варшави, ніж з Києва чи з Тель-Авіва. Я думаю, що всі в цьому вже переконалися. Ще є можливість поставити запитання. Ми вже підходимо до завершення. Так, будь ласка. Добрий вечір. Мене звати Іра, місто Львів. У мене таке питання як простої громадянки України. Скажіть, будь ласка, як цивільні можуть вплинути на те, щоб бюджетні кошти не крались? Як ми бачимо, зараз в кожному місці проходять акції виділення коштів не на бруківку, а правильне розподілення на дрони, на підтримку ЗСУ. Ну, люди виходять, трошки більше виходило, зараз менше. Люди за кордоном, які виїхали, в тому числі я також була за кордоном, виходили, підтримували Україну, але бачачи все це, що відбувається в країні, ці всі крадіжки коштів, повірте, люди дуже зневірюються і вони втомлюються чекати якихось змін. Це все дуже має тісний вплив також на повернення людей за кордону в Україну і, відповідно, боротьбу за націю. Скажіть, будь ласка, знову ж таки, що мають зробити ще цивільні, щоб наші урядовці не крали? Знову таки, будувати інституції, зрозуміти, що боротьба з корупцією – це багаторічний процес, в якому кожен має брати участь простим чином, не беручи участі у корупційній піраміді. Це максимум, що треба зробити. Якщо ти не береш участь в корупції, це значить, що збільшується така кількість людей, які не хочуть брати участі у вирішенні своїх питань корупційним шляхом. Це перший момент. Другий момент, треба чітко розуміти, що війна – це бульйон для корупції. Навіть в тих суспільствах, які ніколи не були сильно пов'язані з корупційною складовою, корупція завжди збільшувалася під час війни. Тому що вартість чиновницького рішення під час війни є набагато вищою, ніж вартість чиновницького рішення під час миру. Тому, до речі, величезною задачею, якщо ми хочемо зменшити рівень корупції в українському суспільстві, є ще й закінчення війни. В мирний час боротися з корупцією буде набагато легше, ніж в воєнний. Це другий момент. Третій момент – це, безумовно, створення ефективних інституцій. Те, про що говорить, до речі, кожний, коли дивиться на ці умови союзників. Справедливе судочинство. Це правильний відбір кадрів в судову систему. Це прозорі процедури, які, до речі, були запроваджені після 2014 року, а потім кудись ділися. Тому що виявилося, що набагато ефективніше їх ігнорувати. Треба чітко розуміти, що є прозорість, є відповідальність власна. І є правильне ставлення до країни. Тобто, якщо людина хоче жити в демократичній, європейській, відносно некорумпованій і мирній країні, то у цієї країни є назва. Польща чи Швейцарія чи Франція. І вона там і живе.
Якщо людина бажає жити в Україні, ну то знаєте, батьки теж хворіють, діти можуть мати якісь серйозні вади, коли ви їх народжуєте. Ну не кожні батьки відмовляються від дітей з вадами, і не кожні діти відмовляються від хворих батьків, правда? Це питання внутрішнього стану. Я завжди для це досить чітко для себе відповідаю. Мої ізраїльські друзі завжди мене запитували, чому я не репатріююся до Ізраїля, хоча я маю там, очевидно, там єврейське внутрішнє самоусвідомлення, яке нічим не відрізняється від українського. І я їм казав, слухайте, якщо ви маєте здорового родича, який може сам за себе постояти, вирішити всі питання, якщо на нього нападуть в темному провулку, так дати по голові, що той, хто нападе, відлетить на 45 метрів. І маєте разом із цим хворого родича, якого потрібно вилікувати. З ким ви залишитесь? Ну, кожен вирішує сам, звичайно, з цим здоровим родичем, який тебе захистить і сам себе захистить, комфортніше. Так що, коли мені говорять, що люди розчаровуються, і це впливає, оця складна ситуація в українському суспільстві, із корумпованістю, із безпекою, з чим завгодно, на їхнє рішення не приїжджати, ну, значить, хай не приїжджають, це абсолютно нормально. Величезна кількість євреїв живе у Сполучених Штатах, їм там комфортніше, ніж в Ізраїлі, і безпеки більше, і грошей більше, і усього більше. А люди, які живуть в Ізраїлі, зберігають для них можливість мати національний притулок, якщо він колись їм буде потрібний. Так буде і тут. Хай ці люди прекрасно живуть в чудових європейських країнах, там у Сполучених Штатах, у Швейцарії, розмовляють українською мовою, ходять на якісь там фестивалі вареників, співають українських пісень, одягають вишиванки. Це абсолютно нормально, я абсолютно не збираюся людям за це дорікати, це називається діаспора. А люди, які живуть в Україні, як, скажімо, люди, які живуть в Ірландії, для тих мільйонів ірландців, які опинилися за кордоном, будуть зберігати можливість притулку, щоб якщо хтось тебе десь образить, то відразу ти зможеш повернутися туди, де тебе, до тебе будуть ставитися адекватно. Знаєте, як виникає якийсь, скажімо так, антисемітський вибух у Франції, і відразу зростає ціна на житло. Десь в Тель-Авіві чи в Герцлі, бо французькі євреї, багаті, заможні люди відразу собі кажуть, ой, ні, ми краще тут поживемо, нам не потрібно, щоб нас на вулиці підходили і казали, краще ми купимо собі квартиру в Тель-Авіві. І прекрасно, але якщо б Ізраїля не було, де б вони купили собі квартиру? Не було б у них таких можливостей. Так і тут ми будемо зберігати тоді можливості українського дому для тих, хто в ньому розчарований. І це фактично те, що роблять люди, які сьогодні захищають країну. Дякую. Дякую, Катя. Дякую, Віталію. Це такими були діалоги з Портником цього разу. Я дякую всім присутнім за те, що ви до нас завітали, за те, що ви дивитесь нас. Нагадаю, Радіо Свобода знайти в Ютубі легко. Підписуйтесь обов'язково. Діалоги з Портником також гуглять в Ютубі. Знаходьте, у нас є чимало проєктів, репортажі з фронту, що також дуже важливо. Багато контенту. Наші журналісти працюють всюди для того, щоб українська аудиторія розумілася на тому, що відбувається. Ну і також міжнародна аудиторія отримувала важливі новини, що також важливо. Дякую всім.